Головний лікар обласної клінічної лікарні Юрій Яцина звернувся до закарпатців. Відповідне звернення він оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбуці. Юрій Яцина наголошує на тому, що ситуація із хворими на коронавірус в області надзвичайно складна. Всі заклади охорони здоров'я в Ужгороді заповнені хворими на ковід. До цього стану наближається і обласна лікарня. Я вас дуже прошу, подумайте про нас, медиків. Всі заклади охорони здоров'я уже у Ужгороді заповнені. Заповнюється і обласна лікарня. На даний час у нас вже більше 100 хворих. Ми вже практично загружені. І саме небезпечне те, що 80% пацієнтів, які в нас лежать, це пацієнти киснево-залежні. Рахуйте, що 80 пацієнтів без кисню не можуть дихати. Кожен день поступає багато пацієнтів, кожен день поступають важкі пацієнти. Ніколи ми не зупинимо цей ковід, якщо ви не допоможете нам. Ми знаходимося у дуже критичній ситуації. Я дуже прошу всіх закарпатців на місцях дотримуйтеся карантинних вимог. Не збирайтеся кучами. Ці всі мероприємства масові, які ми зараз відчуваємо, вони можуть привести до того, що завтра ми не будемо мати де ложити хворих. Збільшення кількості ліжок не виручає ситуацію, тому що ліжка зараз мають бути забезпечені киснем. На жаль, киснева система не витримує. На жаль, система електропостачання знаходиться у досить критичній ситуації. На жаль, персонал уже втомився. Але ми гідно виконуємо свої професійні обов'язки.